На прямому зв'язку ми чекаємо наших бійців з фронту. Зараз до нас долучається боєць легіону «Свобода» Костянтин Денисов. Він зараз перебуває. Пане Денисе, не будемо уточнювати, де саме, так, але ми знаємо, що це запорізький напрямок. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація станом на цей ранок? Доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю вас, ваших глядачів. Ситуація напружена. Ворог посилив артилерійські обстріли, причому різко посилив, якщо аналізувати за крайні 10 днів. Можна сказати, десь 1,5-2 рази посилив він артилерійські обстріли. Це все його реакція на вдалі дії наших хлопців стосовно просування і насамперед прогризання на певних ділянках. Плюс до того наші побратими встановили контроль, скажімо так, над певними ділянками, які ламають росіянам військову логістику і погіршують їм постачання боєприпасів, хоча вони все ж таки залишаються відносно їхній безліміт. Йдуть постійні стрілкові бої. Можу похвалитися діями наших побратимів, які на одній з ділянок заманили росіян у вогневу пастку, підбили їхню коробочку, затрьохсотили їхніх солдат. Якби відповідно, ну це такі тактичні бої місцевого рівня, але ситуація все одно залишається напружена. І крім того, росіяни активно використовують авіацію, зокрема свої оці гелікоптери, і також їхні літаки періодично піддають авіаційним ударам ті громади, які знаходяться на лінії зіткнення. Пане Костянтине, вчора в ранковому зведенні Генштаб повідомляв про те, що на Херсонському, на Запорізькому напрямку противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. От все, що ви перерахували, це і є основні зусилля. Тому що те, що ми чуємо в публічній площині, це в основному стосується мінних полей. Ви зараз казали про інтенсифікацію артилерії ворога по наших позиціях і також авіація. Це все в комплексі йде, так? Да, дивіться, абсолютно правильно. Стосовно недопущення нашого просування, у окупантів зараз стоїть задача не втратити контроль над пологами Токмаком і Васильівкою. Це три такі населені пункти, які тимчасово не контролюють. Вони мають важливе логістичне і військове значення, зокрема з Токмака. Там є військова інфраструктура, яку росіяни неодноразово використовували для того, щоб ЗС-300 лупашити ракетами по обласному центру і по громадам, які знаходяться впритул до обласного центру. Ну і плюс, я ж кажу, вони мають важливе логістичне значення, тому вони, для них це зараз задача номер один. А стосовно мінних полів, ви абсолютно слушно зауважили, їх тут просто, ну, росіяни натикали за оцей рік, що вони чекали яких активізації дій, які ми всі називаємо контрнаступом. Тут просто в декілька рядів різноманітні. Я вже неодноразово казав, що інженерні підрозділи росіян працюють дуже грамотно, можна навіть так сказати, по методичці. Це досвідчені офіцери, які пройшли бойові дії в Сирії. Вони тут різні хитромудрі ці загородження будують, в тому числі там з різними пастками і заманухами. Ну, видно, що працюють кадрові офіцери. Але, тим не менш, з тих перехоплень, що ми маємо можливість відслідковувати, вони все одно дуже здивовані, що попри такі всі густі загородження, все одно наші хлопці потихеньку пересуваються вперед і потихеньку вибивають росіян з тих чи інших позицій. Пане Костянтине, ми буквально півгодини тому спілкувалися з військовим експертом. Він нам зі свого боку розповів про значення міста, населеного пункту Старомайорське, за які зараз йдуть бої. А скажіть, будь ласка, наскільки важливо володіти цим населеним пунктом і його звільнити для подальшого просування наших військ? Для нас важливо звільнення кожного населеного пункту. Дякую. Пане Костянтине, дуже така лаконічна і правильна відповідь. Стосовно умов і
Як бійці взагалі себе почувають? Чи достатньо всього? Тому що Каховське водосховище спустило, напевно, це і менше води також. І які взагалі побутові умови, наскільки літо сприяє, не сприяє тому, що хлопці почувають себе в тонусі в більш-менш нормальних умовах? Ну, побутові умови, матеріально-технічне забезпечення, багато що залежить від командирів. У нас з цим проблем немає. Ну, звісно, БК і ніколи не вистачає, і техніки, це зрозуміло. Я єдине, що хотів сказати, і неодноразово вже з вашими колегами піднімав, так як це війна артилерії, багатьох хлопців контузії, ці акубаротравми, то ми вже з цим стикнулися, що немає якісної системи відновлення, лікування після контузії. Зазвичай буває таке, хлопці 5 днів прокапали і назад в строй. А вона голова болить, тиск скаче, і буває таке, що хлопці потім ходять в прединсультному стані. Тому оцю систему треба розвивати, щоб хлопців повертати в стрій. Ну і крім того, займатися морально-психологічним забезпеченням, психологічною реабілітацією, тому що 6, 7, 8, 9 місяців хлопці в окопах, постійно в стані бою. Ну і це накладає свій відпечаток на морально-психологічний стан. Це, зокрема, і відноситься до моїх завдань безпосередньо в підрозділі з хлопцями працювати, надавати їм первинну допомогу, але взагалі державна система в цьому плані, вона не те, що шкутильгає, а хромає, вона там ледве-ледве повзе, тому що у нас, наприклад, в Запорізькій області єдиний заклад, який надає комплексну медико-психологічну реабілітацію, це обласна психушка, до якої є купа запитань, а насамперед до її керівника і до його ставлення до хлопців-захисників, де їх просто таблеточками попічкали і випхали назад. Це нікуди не годиться, це не відновлення, не реабілітація. От цим треба займатися. Ми та на своєму рівні вирішуємо, шукаємо, бо мені командир поставив таку задачу, але загалом треба думати, тому що потім все це нам аукнеться дуже сильно після нашої перемоги. Нам то потрібні хлопці, щоб ми їм не тільки похлопали в день перемоги, а щоб вони і 10, і 20, і 15, і 30 років потім жили і відчували себе повноцінними членами суспільства і тими героями, які принесли перемогу. Да, я може так трошки пафосно кажу, але насправді ви дуже слушно говорите, пане Костянтине. Можна коротку відповідь на останок? Ви говорите про те, що люди по 7-8 місяців без перестанно воюють. Чи підписують зараз командири відпустки, тому що Верховна Рада збільшила кількість днів, які хлопці можуть відпочивати, але чи відпускають зараз в таку гарячу пору? І дивіться, повторю, все залежить від командира. Якщо грамотний командир, я біля нас стояв взвод один, ми все дивувалися, чому у них так все класно. Як з'ясувалось, у них командир до мобілізації 30 років керував мережею потужних підприємств, і він просто як менеджер настільки налаштував і ротації, і перебування, що у нього жодного 200-го, жодного 300-го. Ну, дуже вам дякуємо, красав, пане Костянтине. Бажаємо, щоб у всіх хлопців були такі командири. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, був з нами на прямому зв'язку.